Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! В ефірі програма Вечірній чай. Стрім в прямому ефірі, який полягає на тому, що ви пишете запитання, я на них відповідаю. Так, спілкуємося. Програма абсолютно неформальна, полягає просто на спілкування. Я відповідаю на ваші запитання і так як завжди, так, як завжди. Який на тому, що... Оп, так, чую, зв'язок є. Слава Ісусу, навіки, слава. І так як завжди, я дуже вас сильно прошу поширити це відео на ваших сторінках у Фейсбуці. Е так, і я тим часом також поширюю. Так і називається наша сьогоднішня програма, як є на сайті Credo. Так, чи можна робити штучне запліднення у високосний рік? Інший список запитань. Є також на, на сайті Credo, можна це собі переглянути. Е, список запитань є різний, великий, і його найкраще збирати в якомусь одному місці. У Фейсбуці або в інших соцмережах це робити досить важко. Мушу зізнатися. Е, мені треба було посидіти так, ну, добрих півтори годинки, щоб понашпортувати ці всі запитання з різних місць. По різних соцмережах, і мушу сказати, що це досить непросто. Тому так, напевно, треба буде нам повертатися до коментарів виключно тільки на сайті Credo, тому що, тому що важко знаходити. Люди пишуть запитання, пізніше вони десь губляться, а губляться з простих і банальних причин, тому що щось йде у спам. Щось губиться і не знаходиться, проходить, минає час і так далі. і так далі. Одним словом, ці формальні речі, вони просто-напросто важливі, аби не заплутатися. Отож, ще раз коментуйте просто на кредо на сайті Кредо, не на соцмережах. І в першу чергу я буду читати ці коментарі, які є безпосередньо на сайті Кредо. Ті коментарі, які є в, на Фейсбуці, чи де-інде, то я можу не прочитати, або, або якщо буду читати, то в останню чергу. І питання ваші також пишіть сюди ж на, на сайт кредо. Тут де йдеться програма Вечірній чай. Тому що якщо питання пишуться всюди, то а, ну і ще можна мені в приват або в приват сторінку кредо. Бо якщо писати їх всюди-всюди, то просто-напросто буде губиться. Гаразд, з цим з формальними речами розібралися, поширити, поширили. Так, оновлюю сторінку, дивлюся, відео є. Відео є. Ну, трошки не так стало, як мало бути, але вже пізніше гаразд, нехай зараз буде так, як є. Е, то так. Одразу, про, е, одразу сьогоднішня тема. Е, чи можна робити... Відднання у високосний рік. Дорогі друзі, я читаю питання так, як ви їх пишете, зберігаючи в основному мову оригіналу. Це питання з одного боку, я розумію, що треба дати відповідь, бо людина цікавиться відповіді на це запитання. З іншого боку, мене це питання засмучує, але також розумію, що не можу довго розводитися на тему власного смутку про це запитання, адже людина задає, хоче почути відповідь, а не мої вболівання над тим, що це питання сумне. Але я мушу сказати, що це питання сумне. Тому що, якщо йдеться про штучне запліднення, то питання абсолютно не в високосному році. Питання в тому, яким чином відбувається штучне запліднення. Хто з вас не дивився, то обов'язково подивіться моє відео під назвою, так зараз під назвою, так ніби я пам'ятаю, яка назва. <зараз>, зараз подивлюся. Так, на сайті кредо, на нашому Ютубі. Можете ви собі переглянути це відео. Це мій останній відеоблог. Бо зараз у нас стрім. Стрім це в прямому ефірі. Відеоблог може редагуватися, обрізатися і, і, і так далі. Це трошки різні речі. Так, і маємо слабкенький інтернет, довго вантажиться. Так, називалося відео, це був огляд фільму на тему абортів. Так, як воно називається? Людські жертвоприношення на вівторок. Можете подивитися його безпосередньо на сайті або на Ютубі Кредо. Ви ж підписані на Ютуб Кредо. Так? Якщо не підписані, обов'язково подивіться. Так, ще раз пригадую, навіщо потрібні ці всі поширення, навіщо потрібні лайки, навіщо потрібні ваші підписки і особливо поширення. Та тому що Facebook це машина, він працює за певними алгоритмами. Йому абсолютно байдуже, на яку тему я зараз сижу і з вами розмовляю. Йому абсолютно це байдуже. Він розуміє тільки одне: якщо щось люди дивляться, значить це популярне, значить його потрібно виводити в тренди і показувати іншим людям. Якщо щось лайкають, якщо щось коментують, значить це важливе і його потрібно показувати іншим людям. Це є з Фейсбуком, це є з Ютубом, це є з усіма іншими соцмережами. Тому. Уклінно і дуже сильно вас прошу. Якщо ваша ласка, якщо вам не складно, то, будь ласка, натискайте ваші вподобайки і поширюйте. Особливо поширюйте, щоб це з'являлося на сторінках ваших друзів. Дякую, якщо ви так робите. Так, я зараз дивлюся на якісь зображення, бачу, що інтернет падає, і бачу, що в мене очі підпухші. Я вночі їхав. Була подорож, повертався з Польщі і мушу сказати, що всі ці подорожі вони так трошки вимотують. Гаразд, Повернімося до теми нашого сьогоднішнього стріму. Тема, ну тобто, так як тема винесена в заголовок, а взагалі питання буду, буду давати відповіді на інші питання, також які люди надіслали заздалегідь. Сьогоднішня тема, яка винесена в заголовок, звучить: чи можна робити штучне запліднення у високосний рік. Так от, питання дуже сумне, тому що показує, що якби проблема людини або ну, тих людей, які цікавляться цим запитанням, в високосному році. А тема штучного запліднення не в високосному році, а в штучному заплідненні. В оригіналі питання звучало як еко, тобто це російською мовою, екстракорпоральне. Екстракорпоральне оплодотворення українською ЕКЗ, тобто екстракорпоральне запліднення, або ще іншими словами, е, запліднення поза тілом, тобто екстракорпоральне це поза тілом, поза тілом жінки, як це зазвичай відбувається і має відбуватися. Штучне запліднення на Заході, зокрема в Польщі, більш використовується термін як інвітро. Ну і тут капіночку від'їду в сторону. Скажу про те, що дуже часто священники кажуть: ось цей термін інвітро-інвітро, ін не розуміючи, що цей термін фігурує у Польщі, натомість в Україні. Його розуміє дуже, дуже вузька група медиків. Натомість більшість людей поняття не мають про яке вітро мається на увазі. Отож, програма Вечірній чай, п'ям чай і спілкуємося. Проблема штучного запліднення полягає не в тому, що з'являється життя, так як це дуже часто намагаються представити, що це ж добре, це ж з'являється дитина. Ми ж хотіли на дитину, дитина з'явилася, а життя це добре, тобто, ну, чому це може бути погано, абсолютно це ж добре. Так, коли народжується життя, це прекрасно, це добре і чудово. Тільки коли це життя зачинається, виношується звичайним, природнім Богом даним способом. Коли це життя зачинається штучним способом, то воно за собою веде дуже багато е, різних наслідків. І ми з вами на цю тему в вечірніх чаях вже не один раз говорили, але оскільки питання звучить, я на нього відповідаю. Е, проблема в штучному заплідненні не в тому, що народжується одна дитина, а в тому, що ця одна дитина народжується внаслідок смертей кількох десятків, а можливо і сотень. Інших дітей, своїх братчиків і сестричок покійних. Хто б не знав, яким чином відбувається штучне запліднення, мушу пояснити з грубша не детально, не так як лікар, не так як лікар, який займається штучним заплідненням. Я не лікар, я не гінеколог, я священник. і думаю, що ці базові прості речі повинна знати абсолютно кожна людина. На чому полягає те саме штучне запліднення? Отож так, пара, скажімо, ну пара, тобто подружжя мали би ми з вами говорити, але сьогодні дуже часто говориться слово пара, тому що це не завжди подружжя. На жаль, хочуть мати дитину, і тут принципова різниця саме мати дитину. Так? Тобто, ми хочемо її посідати і будь-якою ціною. Ми за ціною не постоїмо, як Пісні про День Побєди. І цією ціною, тобто ціна народження однієї дитини, є смерть братчиків і сестричок в десятках або і в сотнях. Чому так відбувається? Та тому, що, коли запліднення відбувається природним чином, тобто в лоні матері, тобто в фоліпівих трубах, це відбувається в природньому середовищі, де є певне середовище, яке Позитивно складається на те, щоб запліднення як таке відбулося. Е, нехай вам гінекологи розповідають про рівень кислотностей, е, слизи і так, далі, і так далі. Я ж не гінеколог, так як мені часто у коментарях пишуть, того я вам про це розповідати не буду, бо не буду. Е, питаються у гінекологів. Коли запліднення відбувається у склі, то е, якби та яйцеклітина. І той сперматозоїд, вони не мають природнього середовища для поєднання. І тому дуже часто, просто-напросто гине яйцеклітина, а її видобути бути складно, вона може бути тільки один раз на місяць, і це проблемно. Ну або сперматозоїд їх може бути багато, і тут якби проблеми немає, ну але вже немає яйцеклітини, і тому вже не відбулося запліднення. Це є раз. Наступна справа: коли е, переміщається вже е, Запліднена її ця клітина тим сперматозоїдом, тобто, це вже, хоча це виглядає всього навсього як одна клітина, яку можна побачити всього-навсього під мікроскопом, але це вже є людина з іншим генним кодом, з закладеним, закладеними речами, які в неї будуть, тобто колір волосся, колір шкіри, колір очей і так далі, і так далі. В цій одній клітині, яка ще навіть не поділилася, вже це все закладено, тому що є генний код, який відрізняється від генного коду матері, а цей ембріон він ще не у матері, це дитина жива, і від батька. І коли його переміщається в матір, аби вона його виносила, може відбутися багато таких речей, що цей ембріон не доживе. Не доживає. Зрештою, як і в природньому середовищі дуже часто такі ембріони і не доживають, тому що не завжди, тоді, коли стається запліднення природним шляхом, стається виношення і народження щасливо цієї ж дитини. А друге питання після цього ми будемо говорити саме з вами на цю тему. І е, аби виносити чи народити було легше, то лікарі для цього беруть більше яйцеклітин, різних. І пробують зробити більше запліднень. І коли вдається серед тих кількох десятків запліднених вже дітей, запліднених яйцеклітин сперматозоїдами, з тобто це вже ембріо, тобто це вже є людина з іншим набором генів, хромосом і так далі, його імплементується. тобто Впроваджується в організм жінки для того, аби вона вже його виносила так, як виношується дитину зачату природнім шляхом. І тоді, що робиться з тими кількома десятками тих інших дітей, які не імплементуються в жінку? Ну, кажуть про те, що їх заморожують. Ну, насправді їх не заморожують. Насправді, їх, якщо заморожують, то на якийсь час, пізніше їх просто-напросто виливається у унітаз. Чи кудись там ще інакше? Та тому що немає таких великих поємностей, таких великих приміщень, аби це все підтримувати в належній температурі, належно доглядати і так далі. і так далі. Тому просто-напросто, коли клієнт отримав те, за що він платить гроші, тобто свою дитину, так само сформулювання, ми ж хочемо мати дитину, мати дитину, мати, посідати, як річ, то після того. Ті діти, тобто кілька десятків братчиків і сестричок, зливаються в унітаз. Ну і ось так це відбувається. Тому, коли звучить запитання, чи можна робити штучне запліднення в високосний рік, відповідь ні. Але відповідь Ні, звучить не тому, що не можна у високосний рік. Але тому, що не можна робити штучне запліднення взагалі як таке. Причому ніколи, тому що внаслідок запліднення не так народжується одна дитина, як гине кілька десятків братчиків і сестричок цієї ж дитини. І тому це погано. Наступна причина, чому цього робити не можна, це етичні причини, Етичні причини. причини, як себе має почуватися ця дитина. Після того, як вона довідається про те, що її народжено не так. Дивіться, зараз можливо це прозвучить дещо вульгарно, але я хочу, щоб ви собі зрозуміли, як це важливо для людини. Розуміти, що вона зроблена і народжена так само, як всі інші люди природним чином. Це важке питання. Дивіться. І є якась така приказка такий. Жарт кажеться, що ну, от, не пальцем роблений. Розумієте? Ну, розуміти для людини, що от вона народилася і прийшла на світ трошки не так, як всі інші люди. Це може досить, досить сильно травму, травмувати людину. І це зле. Або ну, які ще там є приказки пов'язані з народженням там, дитини, взагалі чи з початком життєвого шляху, От, що ась тебе там п'яний піп хрестив. Тобто, все твоє життя якось йде шкреберти, якось не так, тому що від самого початку в тебе йшло щось не так. І ніхто би не хотів відчувати себе таким, що от в мене не так, як має бути, не так, як повинно бути. Інша річ вже третя причина суто біологічна, тоді, коли відбувається запліднення природним шляхом, то до яйцеклітини, яка є одна. Прямують мільйони сперматозоїдів, яких є мільйони. Вона одна, їх багато. І проривається, розриває оболонку яйцеклітини найспритніший і найсильніший сперматозоїд, який відповідно передає найкращі гени. І тоді відбувається запліднення за найкращих обставин. Відбувається одна з найкращих комбінацій, тому що сам факт те, що ми з вами народилися, це не тільки те, що є просто мама і тато, а те, що саме з багато-багато-багато мільйонів генів тата е, прорвалися до генів мами саме ті, а не інші е, той, а не інший варіант генів. І це для людини впливає добре, тому що нам потрібне здоров'я, нам потрібні сили, нам потрібно багато яких інших в житті позитивних, хороших речей, яких за, штучних, яких за штучного запліднення відібрати складно, тому що під мікроскопом лікар, там, генетик, цього не побачить. Тому це зле. Потім, ну ще раз повернуся до цього аргумента, що дитина, яка запліднена штучно, може протягом свого життя переживати дуже багато різних життєвих дилем стосовно свого народження, виношення. І пізніше, якщо, наприклад, або яйцеклітина матері, або сперматозоїд батька, був від донора, а не від рідного батька чи матері. То така дитина в житті може бути наражена на духовні, душевні страждання, сум через те, що не знає, хто її біологічний батько чи матір. А кожна дитина, кожна людина хоче знати, якого я роду племені, звідки я, чий я, хто мої дідусь, бабуся, батько, мама, мої біологічні. Тут можна. Багато говорити на тему не та мама, яка народила та яка виховала, і так, далі, і так далі. Але біологія залишається біологією. Ми хочемо знати, хто ми, звідки ми, які в нас спадкові хвороби, ким були наші прапрапрадідусі, дідусі, бабусі, і так далі. І для людини дуже важливо мати цю пам'ять. Так що це були мої аргументи, чому не можна в жодному разі робити штучного запліднення у високосний рік і не у високосний рік, в тому числі. Про високосний рік говоримо далі. Дякую вам. Сподіваюся, що відповів на ваше запитання далі. Чи можна одружуватися у високосний рік? Дякую вам за ваше запитання також. В ефірі програма Вечірній чай. Пийте, поки не вистих. Е Дорогі друзі, проблема з високосним роком, це ніщо не більше, як просто забобон. Народний забобон, який є великою великою проблемою, який не має за собою абсолютно ніяких підстав. Ну От, наприклад, коли я вас прошу поширити це відео, за цим стоїть конкретний зміст. Так? Тобто ви поширюєте це відео, і ваші друзі, які бачать ваші дописи у стрічці, вони бачать ваші. Вподобайки, ваші підписи і так далі. і так далі, так? далі, Тобто, ну, ось, наприклад, зараз дивилося щось 130 людей, зараз вже є трошки менше. І поширили з тих 130 людей, 13 людей. Це відео. так? Ну, і Тут не забобон, а тут цілком зрозуміла річ, що коли хтось поширює, то хтось інший це пізніше може побачити. Так, Це не забобон. Тобто, за якоюсь дією є. Конкретна причина, так? ми поширили, хтось дивиться. Це в рамах прикладу, але і заохочення, щоб, будь ласка, поширте, якщо ви ще поширили. Е, натомість, е, якщо ми говоримо про е, забобон, ну то так, що таке високосний рік? Це е, додавання одного дня до лютого, е, тому що кожного року є всього-навсього 28 днів у місяці лютому. А у високосному році є один раз на 4 роки 29 лютого. І цей рік якби трошки не такий, як всі інші роки. І цей забобон старий як світ про те, що ось не можна одружуватися, тому що високосний рік, а якщо він високосний, то він нещасливий. Нікого не слухайте, це все абсолютно дурниці. Одружуйтеся, виходьте заміж, народжуйте дітей і не морочте собі голову. Хай у, вас, хай у вас все буде добре і абсолютно цим не переймайтеся. Ніяк на вашу долю не буде впливати ані кицька, яка перебігає вам дорогу, ані Високосний рік, ані ніякі інші дурниці по феншую і від феншуя. Не морочте собі цим голову. Так що одружуйтеся і хай у вас все буде добре. Натомість, чи щасливим буде шлюб, чи нещасливим, це залежить не від високосного року, а від того, наскільки ви одне одного збираєтеся шанувати, наскільки ви обидвоє дорослі і справді люди, наскільки ви обидвоє в тому числі, як і релігійні люди, тобто рахуються не одне з одним, а рахуються з Господом Богом. І такий шлюб, напевно, буде щасливим, тому що людина буде рахуватися не тільки з собою. Себе зрозуміти дуже складно не тільки з іншою людиною, а інша людина може дістати до, до білих печінок, а буде рахуватися також з Господом Богом, і тому буде намагатися прожити своє подружнє життя якомога краще. Тому цього вам щиро зичу. А на різні забобони і магічне мислення, яке в тому числі є і серед віруючих людей. Не звертайте на це уваги, це все дурниці. Наступне запитання. П'ємо. Чайок, програма Вечірній чай. Відповідаю на запитання. Питання: чи є якісь молитви за народжених дітей? І тут мені авторка цього запитання надіслала фотографію молитовника. Наскільки я розумію, це називається цей молитовник, так і називається християнський молитовник, коричневий з білим голубом. І там написано: Молитва за ненароджену дитину. Так, можете молитися цю молитву. Це підходить, або якусь іншу, яку ви знайдете, яка вам підходить. На чому полягає сенс молитви за ненароджених дітей, взагалі так звана духовна адопція чи духовне усиновлення. Ви просто собі постановляєте, що кожного дня будете молитися якусь молитву, ну хоча б десяток розарію, тобто одна отчина чи 10 радусів Марія це насправді небагато. Будете молитися за якусь дитину, аби ця дитина щасливо виносилася, що не завжди просто. І щасливо народилося, що завжди також непросто. Молитися за цю дитину, за цю матір, за щасливі пологи. І таким чином можете допомогти дуже багатьом дітям. І слава Богу. І я знаю, що дуже багато людей допомагали таким чином, дуже багатьом дітям. І я знаю людей, в тому числі, які в якийсь момент мали спокуси перестати молитися. Ну, бо це ж, ну, якби молюся, не молюся, від цього ж не залежить, чи сонце встане, сяде, буде тепло, холодно чи дощ. І переставали молитися там на кілька днів, і тоді дізнавалися з інших джерел, що якісь люди, якісь жінки мали величезні спокуси зробити аборт. І тоді звідки ж було зрозуміло, чи це ця дитина, чи це не ця. Я вас заохочую до чогось такого, як духовне усиновлення, моліться за якихось дітей, моліться в тому числі і за втрачених дітей, моліться за батьків, які втратили своїх дітей. Нехай вам Господь в цьому допоможе і це Велике Апостольство. Дякую вам за ваше запитання, так, може бути ця молитва. Далі на тему молитов. Мене давно турбує одне питання. Сподіваюся, дізнатись відповідь: як люди знають, яку молитву коли молитися. Тобто є багато різних книжечок з молитвами на різні потреби. Сьогодні подруга каже, що хочу купити дев'ятницю, щоб відмолитися, бо її зурочили. От і я не розумію, чи ті молитви, які є якраз націлені на задоволення якихось своїх причин, є правильними. Тобто, коли навіть в інтернеті є молитва за добробут і так далі, чи можна їх молитися? Можна. Звісно, можна молитися, і я до цього палку заохочую. Де взяти молитовник, в тому числі з молитвою про ненароджену дитину чи там за добробут. Заходите в меню Credo, На сайті credo.pro, заходите в меню, меню права, правий, ні, перепрошую, лівий верхній куток, такий гамбургер. Три, таких риски. Натискаєте на тих три риски, і вам відкривається величезне меню, довжелезне, яке треба прокручувати. Прокручуєте внизу духовність, ще нижче. Молитовник, каталог молитов. Натискаєте на каталог молитов, і перед вами постає величезний список з різними молитвами на всі потреби вашого життя, які вам потрібні, які вам можуть бути до вподоби і так далі. І так далі. Ось берете і молитеся. Те, що вам підходить, те, що вам потрібно. І я вас до цього заохочую. Зрештою, цю публікацію проглянуло 132 тисячі людей. І слава Богу, тому що, значить, комусь це могло допомогти. Е, наступна річ, і, тобто це позитивна річ, і я заохочую молитися спеціальні молитви на спеціальні потреби, але в свою чергу заохочую молитися, просто молитися. Тобто, нехай це для вас буде якась дев'ятниця регулярно. Можливо, якщо ви східної традиції, нехай це буде якийсь акафіст, будь ласка, користуйтесь тим, чим вам зручно. Я римокатолицький католицький священник і тому заохочую до таких традиційних молитов, як Розарій або Коронка до Божого милосердя, і заохочую до цього, тому що людина точно знає звідки і по куди помолитися, знає, що на це потрібно, там, скажімо, 15-20 хвилин. Вона цей час приділяє, молиться, зосереджується і, і слава Богу. Тому я заохочую до такої простішої молитви. Але може бути щось таке, наприклад, там не знаю, син йде в армію, або діти йдуть в школу, або не знаю там ще якась потреба, яких є сотні, і ви хочете якусь спеціальну молитву на цю потребу. Тоді заходите ось за тим посиланням, або знаходите собі якийсь інший молитовник, знаходите і молитися, і хай вам це допоможе. Але в тому ж числі заохочую вас, палко, молитися своїми словами, тобто намагатися кожного ранку, кожного вечора, перед сном чи після нього, хоча би кількома словами, звернутися до Бога простою мовою своїми словами, вискажіться йому. І це буде також дуже хороша молитва. Тобто, я не заперечую, що не потрібно молитися дев'ятниці, розарій. Потрібно молитися тільки своїми словами. Моліться і так, і так, тому що те працює по одному, те працює трошки по іншому. Натомість, стосовно що потрібно помолитися, бо її зурочили, люди ну таким чином, знаєте, можна попасти і в секту прихильників заборонених знаків. І це дуже небезпечно, тому що це, на жаль, вже ну, може ніяк не лікуватися. І нічого вже може не допомогти, і тоді людині може залишитися просто сидіти в фользі, тобто в конусі з фольги на голові, сидіти, лякатися різних знаків, символів, там, не знаю, триматися за гудзик, коли переходиш через дорогу, не знаю, палити дітям піжамки чи там зошити з Хелокіті і так далі. Тому ну, якби, якби, вболівання за якоюсь небезпекою гірші самої небезпеки можуть бути. Можуть бути, тому що різні ситуації різні, різні бувають. Так що сподіваюся, я вам відповів. А ми йдемо до наступного запитання. Доброго вечора, доброго і вам. Чи можна людям, котрі хрестили одну дитину, одружуватися? Програма Вечірній чай, п'ямо чай. Пийте, поки не вистигло. Е, так, я про таку заборону нічого не чув. А я можу чогось не чути, або я можу чогось не знати. Натомість те, що я точно знав, тобто те, що мені точно відомо, то в східній церкві, в православній, точно не можна одружуватися чи виходити заміж за того, чиїм хресним батьком ти був, там чи хресною матір'ю, з того, що я чув. І тому в католицькій, в Риму, католицькій церкві, тоді, коли молодята заповнюють протокол перед шлюбом, це запитання також звучить. Чи ви не були хресним батьком, хресною матір'ю одне в одного, тому що для цього мав би датися, наскільки я розумію, спеціальний дозвіл, особливо якщо ця сторона могла би бути, скажімо, східного обряду. Натомість, якщо йдеться про просто кума і куму, так, тобто були хресними батьками, то наскільки мені відомо, такої заборони немає, або мені інакше не відомо. Наступне запитання: розчарування в людях. Як бути з людьми, які тебе розчарували? І як так, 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 так розумію, трактується розчарування для душі? Чи це лише досвід, який треба прийняти, чи щось більше? Дякую вам за ваше запитання. Все, що ми переживаємо, може бути щось більше. Мені всього невідомо, і вам думаю, теж невідомо. І багато чого ми з вами довідуємося з величезним здивуванням і шоком на тому світі, і нам буде дуже дивно, що от насправді воно було так, а ми думали, що воно інакше. Але так, дивіться: стосовно розчарувань, дуже небезпечна річ і обостороння, так як медалька має дві сторони. Аверс і реверс, так само ті всі розчарування також мають дві сторони. І це дуже така специфічна річ. В чому. Якщо ми кимось зачаровуємося, якщо ми кимось захоплюємося, хочемо ми того чи не хочемо, прийде момент розчарування. Наведу вам дуже банальний приклад, який, напевно, замозолив очі, що вже не знаю, вже кров з очей бризкає від цих балачок про політику і так далі. І так далі. Отож, приходить якийсь момент, коли з'являється якийсь політик. Ну, будь-який взагалі то це будь-який політик може бути, але конкретно давайте поговоримо про нашого українського президента теперішнього. Є люди, які за нього голосують і роблять це не тільки тому, що голосують і за когось слід проголосувати, але тому, що повірили, що ця людина зробить щось неймовірне. А яка б людина не була, зараз я цього президента абсолютно не захищаю, і навіть думки такої близько не маю, але я загалом про політичний устрій і про надії людей, і про розчарування як такі, хочу сказати. І приходить дуже короткий термін часу, так, там півроку, вже трошки більше, ніж півроку минуло, і люди розуміють, що ой, стоп, а ну, а так не було того, чого ми думали, що мало статися. Він ж обіцяв інше. А потім люди починають пригадувати, що він обіцяв, ну конкретно цей. А виявляється, так він нічого і не обіцяв, так прямим текстом і казав, ні обіцянок, ні пробачень. Це, в принципі, було гасло. Виявляється, що програма, її теж не можна було прочитати, бо її писали всі там якось в купі, якось там разом було, хто в курсі, розкажіть мені. І до людей приходить природні відчуття, приходить розчарування. Ми думали, що мало бути, а немає. Як же ж так, мало бути, а немає? І тут ще раз кажу, йдеться конкретно не про цього політика, а про будь-якого політика. Тому що спочатку він має заохотити людей, щоб вони до нього ставилися з симпатією. Але будь-який політик, який би не був, що б він не робив, зараз я не захищаю нашого, але розповідаю про політичний устрій, як він виглядає наразі. І тут ця людина розчаровує когось там чи, чи багатьох людей. І люди опурюються, як так? Ми ж думали, а немає. І люди розчаровуються. Так от, як уникнути розчарувань, це не зачаровуватися в жодному разі. Тому що будь-яка неінфантильна людина, яка хоча б трішки вживає, ну яка вже є дорослою, не тільки по паспорту, але й по, по розуму, по серцю. Людина, яка вже трішки доросла, вона розуміє, що ну, будь-яка людина це лише людина, що вона може помилятися, що вона може робити помилки. І тут питання звучало: як бути з розчаруваннями? Ну як бути з розчаруваннями? Ну найкраще втікти від розчарувань, забезпечитися від розчарувань це в жодному разі і ніколи не зачаровуватися в нікому. Навів приклад з політики. Приклад з політики завжди прашивий, тому що з'являються люди, прихильники там одних або інших, і починають казати ні, а от той, що краще, і все, і вже ніякої дискусії бути не може. І наведення прикладу як такого стає проблемою самою в собі. І пізніше якийсь там діалог, розмова чи спілкування взагалі стають неможливими. Тому залишмо політику. Справа невдячна завжди. Подивімося, хоча б, наприклад, подружжя. От є чоловік і дружина. І вони одружуються. І дуже добре, якби вони одружувалися не в період захоплення, зачарування одне одним. Коли просто-напросто от він розуміє, що от я хочу її взяти за дружину, вона прекрасна в цьому, в цьому, в цьому, в цьому і в цьому, але має ось такий і такий мінус. І дуже добре, якщо він це знає, якщо він це сам собі про це сказав. Ще краще, коли сказав їй. Е, вона так само розуміє, що він і такий, і такий, і такий, і такий, і це все прекрасно. Але там, не знаю, там щось там покашлює, не знаю, там, ну не знаю, якийсь недолік людина має, там фізичний, там, не знаю, там, розумовий, ментальний, там, не знаю, хворобу якусь, ще щось. І людина каже: так, я тебе таким приймаю. Я тебе таким люблю. Я тебе таким хочу бачити своїм чоловіком до кінця своїх днів. І тоді розчарування не прийде. Тому що виявиться, що ця людина, яка уявлялася в своїх мріях, яка була ідеальною, бездоганною, там, як мало бути все най-раз най, най най а тут раз, і щось не так. Та в кожного є не так, тому що всі люди недосконалі і дуже слабкі. Тому відповідь на ваше запитання звучить так: як не розчаровуватися? Не зачаровуйтеся. Наступне запитання: програма «Вечерній чай. Попиваємо чайок, до речі, пийте і неформально спілкуємося. Зневіра в собі це гріх проти Святого Духа? Одразу відповідаю: ні. Виходячи з того, що ми всі прийшли на цей світ з певною місією як розцінювати зневіру в собі. Адже Бог кожному дав талант і можливості для реалізації таланту. Ну, це вже набагато цікавіше. Тобто про талант і про реалізацію таланту, це набагато, ну, тут більше, більше є правди і сенсу, ніж про те, що зневіритися в собі, це гріх проти Святого Духа. Ну, Дивіться. Питання подібні, я їх спеціально скомпонував одне з одним. Дивіться, коли ми розчаровуємося в якійсь іншій людині. Коли думаємо, що та людина мала бути така вся ідеальна і бездоганна, а тут, виявляється, вона не така, так само потрібно робити з самим собою. Я знаю свої слабкості. Я себе знаю, каже мудра людина: я себе знаю, що там я зроблю те, то і те, то, що я не впораюся, що мені не вистачить сил, що мені там не знаю, там не вистачить там, фантазії, часу, щоб я його не розрахую. там. Чи часу, чи гроші, чи ще чогось. І того я краще зроблю так-то і так-то. Так? Тому не слід розчаровуватися в собі, слід пізнавати себе. І дивіться, прекрасна річ, яку ми отримуємо на молитві. Ми пізнаємо Бога, але пізнаємо себе. Пізнаючи себе, пізнаємо також Бога. І це прекрасна річ, насправді, яка ну, так одразу не очевидна. І дивіться, ми зараз з вами живемо в таку величезну кризу християнства в Європі. Де ми з вами знаходимося? І ця криза проявляється в тому, що дуже багато людей цікавляться східними медитаціями. І шукають в тих східних медитаціях тих речей, які вже давним-давно були і є давно в, в церкві, в християнстві. Є та сама молитва, є те саме заспокоєння. Є те саме умиротворення, є, є, вс, є абсолютно всі ті речі, за якими люди тепер йдуть в йогу чи якісь інші сектантські непотрібні для християнина на речі, і про що це свідчить? Що те християнство, яке ми з вами бачимо, воно дуже часто є просто обрядовим мертвим, такою мертвою шкаралупою, яка не несе в собі життя. Тобто, якщо людина справді живе християнським життям, знаходить час на молитву, навіть, не знаю, не дуже можливо, довгу, але інтенсивну і регулярну, веде духовний спосіб життя і вона пізнає себе. І тоді вона в собі не розчаровується, вона не опускає рук. Вона розуміє, так, кожен день потрошки. Я роблю щось, я змінюю. Я змінююсь. І це прекрасно. Тому, як не розчаровуватися в собі, знаходити час на молитву. І потрошки, по кусочку, по крок за кроком помаленьку робити своє. Чого вам бажаю. Програма Вірній чай п'ємо чайок. Наступне питання. Навіщо інвентарні номери на всіх речах у храмах? Чесно вам скажу, я з таким не зустрічався. Так що про все сказати не можу, але, напевно, це річ хороша. Пояснюю, чому. Та тому, що те, що знаходиться в храмі, не є приватною власністю якогось священника, а є власністю громади. Як ми з вами поза минулого вечірнього чаю про це говорили, що коли збираються пожертвування на службі, ці пожертвування збираються не на утримання священника, а збираються, як правило, на утримання цієї парафії, цієї громади. Там, на якісь ремонти, на комунальні витрати і так далі. і так далі, і так так далі, далі. А відтак, якщо, скажімо, ця громада зібралася і купила не знаю, якусь там лавку, не знаю, там, хресну дорогу, або якісь інші речі, то мусить бути порядок. І коли священники змінюються, а священники змінюються, то ці речі мусять залишатися в цьому храмі. Тому що вони придбані за гроші цієї громади для цієї громади. Ось здається так. Так що ну, трошки це вже така бюрократія, трошки вже така собі бухгалтерія, е, такий трошки формалізм, але мені здається, що так люди повинні вміти шанувати якби, майно. І це добре. Далі. Отже, чи є практика в католицькій церкві допомоги людям з шкідливими звичками? А саме куріння є. В православних, до прикладу, люди їдуть в котюжанку і там дають обіцянку не палити певний період. Точно не знаю, які дії священника при цьому. Ну, певно, що молиться. Соромно зізнатись, але палю довгий період і не можу позбутись цієї жахливої залежності. Допоможіть, порадьте щось. Останній раз не палила тиждень. І сьогодні знов соромно, але не можу взяти себе в руки. Дякую. Дякую вам. Ну, насправді я думаю, що дуже добре, що ви це написали, тому що цю проблему має дуже багато людей. А було би добре, якби її люди не мали, тому що паління викликає різні захворювання, і це кепсько. Тому так, чи є в католицькій церкві щось, що може вирішити цю проблему? Є, це та сама молитва. Є щось таке, що люди обіцяють перед парафією, перед свідками, підписують спеціальний документ, дають таку обіцянку, що не будуть пити алкоголю, скажімо, до 18 років. Зрештою, до 18 років взагалі пити не можна, це заборонено законодавством і прекрасно. І дуже добре, щоб продавці не продавали алкоголю неповнолітнім людям. А батьки не давали тим, кому ще не виповнилося 18 років, десь там за якихось святами чи щось таке, не давали випити хоча б трішки, тому що ну я вважаю, що це розпивання дітей, і дітям це ще не потрібно, тому що організм ще формується, особливості анатомії і так далі. і так далі. те, що молодь на дискотеках п'є, причому багато і пізніше робить. Різні непотрібні речі, і про це все ви знаєте, і про алкоголізм в Україні також знаєте. Але сьогодні мова не про алкоголізм, а про куріння. Так от, так само як про куріння, людина може підписати такий документ, дати обіцянку перед Богом, що не буде курити, там, скажімо, чи пити до 18 років. Ну і от, наприклад, якщо пити можна дати обіцянку до 18 років, ну то курити можна дати таку обіцянку, що людина не буде взагалі курити. Е, тому що ну, алкоголь це все-таки гастрономія з багатьма, але, але все ж таки. Натомість куріння, воно все-таки нічому не допомагає і користі від нього взагалі ніякого немає. Е, тому так, можете так само скласти таку обіцянку, що курити не будете. Як це зробити? Ну, спробуйте молитися і обіцяти Богові, спробуйте над цим працювати це і раз. Два. Спробуйте е, прочитати літературу. Я знаю, що є така книжка, яка є бестселером. Так, вилетів мені автор з голови, але так і називається: як кинути палити, як кинути курити. Її можна купити абсолютно в кожній книгарні ту книжку. Я багатьом людям радив, які мають цю проблему. І людям допомагало. Там розповідається про те, яким чином кинути палити. Що отримується, що втрачається і так далі. і Так далі. Так що прочитайте, нехай вам допоможе. Чого вам і бажаю. Потім стосовно паління, я також би дуже сильно відділяв особливості психології і анатомії багатьох людей, тому що є люди, які викурюють пачку в день, і це багато, це більше, ніж багато. А є люди, які викурюють десь на якихось там, не знаю, святах, там, днях народження за компанію, десь там, ну, раз у півроку, скажімо, одну цигарку. Але і той, і той називає себе, що от він курить, і він курить. Але різниця між цими людьми також є дуже велика. Ну, Або хтось курить, там, наприклад, не знаю, цигарку в день. Е, питається в лікарів, яка шкода організму буде від однієї цигарки і від двадцяти. Е, тому думаю, можливо. Можливо, можна кинути поступово, тому що це не тільки емоційна залежність, але також і фізична, з прийманням цих токсичних речовин до крові і так далі. Тому спробуйте прочитати ось ту книжку, і нехай вам це допоможе. Я книжки переказати вам не можу, тому що я знаю про її існування, але читати я її не читав. Наступне питання. Я бачила відео, де ви розповідали про спіраль? А як поступити, якщо спіраль потрібно з метою лікування? І консультація була не в одного лікаря, що без неї ніяк не можна вирішити гінекологічну проблему ендомеріозу, сподіваюся, правильно прочитав. Чи це також є гріхом? Як вчинити в цій ситуації? Я хочу зрозуміти, якщо ми в плідні дні обмежимо співжиття, чи є гріхом, що в мені є спіраль. Так, якщо ви, Тобто так, носіння спіралі не буде гріхом лише за, за однієї умови, що поки у вас знаходиться спіраль, ви не будете мати сексу. Тільки за такої умови це не буде гріхом. Чому за інших умов може бути це гріхом, причому дуже страшним? Тому що спіраль, ну, наприклад, вам потрібно там щось лікувати, так? хоча можна лікувати це якимось іншим способом, я впевнений, що можна. Але розумієте, так само, коли ви йдете в якийсь магазин і продавець має прописаний скрипт. Ну, тобто, в мережах. Мають прописані скрипти. Наприклад, дивимося, чим цікавиться людина, як запропонувати, яким словом сказати, як підійти до клієнта, як йому продати якнайбільше товару і якнайдорожчий товар. Дуже часто лікарі, дуже часто я не кажу всі, але дуже часто є фігурантами в аптечному фармакологічному фармацевтичному перепрошую бізнесі. Які мають відсоток, тобто виписуючи рецепт або кажучи, підеш туди купиш те, мають відсоток від якогось препарату. А ці препарати це вам не там, вугілля, яке коштує там, 2 гривні, ці препарати коштують досить дорого і їх приймають регулярно і часто і багато. Це і гормональна контрацепція і так, далі, і так далі, і в тому числі спіралі. І тому лікар може бути зацікавленим. І не факт, що він вам пропонує те, що вам справді допоможе, він вам може пропонувати те, від чого йому падали, капають найбільші відсотки. Ну, Але про те, нехай вам розповідають лікарі, гінекологи і ті люди, які займаються фармацевтичним бізнесом, аптеками, які, в принципі, є одним з найприбутковіших бізнесів взагалі з тих, які є. Отож так, Чи, коли це не буде гріхом, тоді, коли носячи таку спіраль, ви не будете займатися сексом. Ось тоді це не буде гріхом. За інших обставин ви точно ніколи не вирахуєте. Про це написали певно, що терабайти коментарів люди під е, відео е, про спіраль, яке я говорив попереднього разу, там чи, чи вже кілька місяців тому. Е, і писали про те, що є проблеми з нерегулярним циклом, є проблеми е, з тим, що одні сперматозоїди активніші, інші повільніші, кволіші. І що насправді це все дуже важко вирахувати, важко, не означає неможливо, можна. Але так, якщо ви хочете взяти гріх на душу і хоча б стати причиною хоча б одного аборту внаслідок носіння цієї спіралі, яка працює по кількох напрямках, так тобто, навіть якщо вона гормональна, про що мені? Дуже багато людей, і в тому числі гінекологів, сказала, що є гормональні, є гормональні. Але якщо вона працює на, на випрацювання гормонів та спіраль з одного боку, з іншого боку, вона може зірвати, вже зачате життя, яке вже зачалося, яке вже намагається прикріпитися в матці. І тоді ця спіраль вбиває цю ж дитину. Тобто за таких обставин, звісно, звісно стається гріх дітовбивства, аборту. Тому відповідаю вам на ваше запитання. Лікуйтеся, але спробуйте знаходити такі засоби, які не нашкодять ані вашому тілу, ані вашому подружжю, вашим відносинам з вашим чоловіком, ну і не пошкодять вашу можливу дитину. Сподіваюся, я відповів на ваше запитання. Псих... Наступне запитання: психосоматика визнається церквою? Так, Про психосоматику ми з вами вже говорили. Вже говорили кількома словами. Повторюю, дивлячись, що ви маєте на увазі під словом психосоматика. Явище досить широке і можете мати на увазі дуже багато всього. Тому, тому уточню, що психосоматика це. Так грубо кажучи, це зв'язок нашого тіла з нашою душею. І тут, я думаю, ви не будете сперечатися, що коли ви голодні, ви злі. Це чиста психосоматика. Коли ви не виспані, ви також кволі і менш працездатні. Це також психосоматика. Розумієте, але що інше ви маєте на увазі, я не знаю. Далі. Чи може церква заступитися за невакцинованих дітей? Заступитися де? Вакцини дуже погано впливають на здоров'я дітей. Ем... Хто таке каже? Моя дитина через вакцину від поліемеліту ледь не померла. В 5 місяців робили переливання крові, бо різко впав гемоглобін. Дуже дякую. Так, мені ще писала була якась людина, але як я вам на початку цього стріма розповідав, люди пишуть в різні, різними джерелами, в різні способи. Тому я буду в першу чергу зачитувати коментарі на сайті Credo. Тоді я точно буду знати, що коментар не загубився, і людина не буде думати, що її проігнорували, на її питання не дали відповіді і так далі. І так далі. Е, отож. Теж хтось питався стосовно вакцин, чи церква підтримує вакцинацію, невакцинацію і так далі. Тут відповідаю, що церква цими питаннями не займається взагалі. Тому що церква займається іншими питаннями, а не вакцинами і вакцинаціями. Тут в гру входить дуже багато різних речей. Мені ще давали посилання на якісь там відео, давали посилання на Вікіпедію. Ну, Люди зрозумійте, що в Вікіпедії я зараз можу сидіти з вам під час цього стріму і написати, що я король Великобританії. Розумієте? Вікіпедія це не надійне джерело, абсолютно. Інші джерела теж не дуже надійні. Чому? Ну, Можливо, це, наприклад, можуть проводитися дослідження на підтримання якогось бізнесу якого? Ну я не знаю якого. Давайте приклад вам наведу. Ви чули ну, ті з вас, хто приблизно мого віку, що десь там біля кінця 80-х, початку 90-х років, дуже багато розмов велося про небезпеку втрати озонового шару землі. Сьогодні про втрату озонового шару землі ми не чуємо нічого, але Крета Тунберг, так як звати ту дитину. Говорить про інші небезпеки на планеті, говорить про екологію, а про озоновий шар вона говорить чи вже не говорить. Я не слухаю, я просто чув про Грету. Для мен... ну... І тепер так: звідки взялися, взялися ті розмови про озоновий шар? Дуже цікава річ для, взагалі, для розуміння того, що відбувається в цьому світі, не тільки з точки зору там бізнесу, але й просто-напросто того, як дуже часто нами з вами маніпулюють і роблять це дуже вміло і вправно. Наступна річ, як це відбувається: отож, в Сполучених Штатах Америки один виробник холодильників, який не використовував Фріон. Чи навпаки використовував Фріон сутню в тому, розпустив чутку про те, що його, про те, що озоновий шар знищується власне тим Фріоном чи не Фріоном. Зараз вже сутню в тому. І той, хто не використовував там, чи використовував Фріон, розпустив чутку про озоновий шар, про те, що він знищується. І тоді його конкурент впав. А він, використовуючи інші технології в холодильнику, розквітнув і заробив багато грошей. Розумієте? Зараз мені, як не лікареві, казати що-небудь про вакцинування чи не вакцинування дуже складно. Тому що я не лікар, я не знаю. Питайтеся в лікарів. Питайтеся в тих, хто знають насправді. Дивіться, буквально років 100 тому більшість жінок помирали при пологах, тому що не було базових ліків просто-напросто. Діти помирали, якщо до двох років доживали, то це було дуже велике щастя. Багато дітей просто-напросто помирало, тому що не було базових вакцин. І тому, якщо ви питаєте у мене, чи потрібна вакцинація, чи ні, ну, то мушу вам сказати, що так, дуже багато людей гине від різного роду зараз. Тому що Всесвітні війни це одна історія, але людство нас, як, як, як людей, Свого часу в середньовіччі було дуже сильно покосило саме від чуми, а достатньо було якихось нескладних препаратів. Тому дивіться, чи можуть статися якісь ускладнення. Звісно, що можуть. Ми можемо піти до стоматолога, і нас можуть заразити, там, не знаю, якоюсь страшною хворобою. І ми помремо. Таке може бути, таке може бути. Ми можемо здати кров, і нас можуть заразити чимось. Таке може бути, таке може бути. Але в той самий час медицина е, рятує дуже багато людських життів і здоров'я і років. І тому так, це складно, але м, слід дуже добре розібратися, насправді про що тут йдеться е, з тими вакцинами і невакцинами. Ну, ви собі розбираєтеся, питаєтеся в лікарів, я не лікар, в мене немає наукового ступеню з медицини, і ви зрозумієте, що ну, якась медсестра, яка ще не має наукового ступеню з медицини, те, що вона може казати, теж може бути не зовсім вірогідним. Вона може мати багато практики, але може не знати багатьох нюансів. І тому розумієте, коли є різні люди, там не знаю, проповідники, непроповідники, якісь суспільні активісти, які висловлюються там на тему тих самих щеплень, ну довідайтеся, наскільки та людина, яка говорить, розбирається в тій темі, на яку говорить. Я вам відповідаю, я не лікар, і на тему чи вакцинуватися, чи не вакцинуватися, я вам відповідати не буду. Тобто не буду, бо не маю що, бо я не лікар. Натомість точно вам можу сказати, що якби не різні вакцини, то ми як вид, взагалі як Homo sapiens, могли б вимерти. Тому що різні хвороби, бацили, зарази, чуми, там, корости і так далі могли б у нас давно вже звести нанівець. Тому так, тому так. Так, прочитав як всі коментарі, залишаються, точніше, не коментарі, а запитання. Зараз залишається. Хочу прочитати спеціально цей коментар. Була публікація, цю публікацію прочитало дуже багато людей на, перед Голодомором, перед річницею Голодомору. У нас на сайті Кредо була публікація на тему, що за радянською окупацією, коли прийшли совєти. Вони не тільки зерно і всі інші продукти вигрібали, але і передусім золото і коштовності. Чим підносили економіку, спеціально кажу економіку, того, що потім і, і по сьогодні дуже часто нам комуністи намагаються втокмачити в голову що ось Ви ж подивіться, але ж Радянський Союз вам побудував. О, який молодець. За наші гроші нашими руками побудував. І тепер ми його повинні любити. Словом, Радянський Союз то була сатанинська машина, яка знищила багато людей. І тут коментар, не знаю, можливо, якогось комуніста. Або, не знаю. Т'язко Василь пише: Розкажіть про іспанських конкістадорів, скільки золота захопили в інків, скільки інків знищили. Ну, Не комент, а золото. Золото інків. Аплодую. Стоячи би аплодував, тільки не можу, мікрофон не пускає. Тобто, де голодомор? А де інки? Де іспанці, а де комуністи? Де тут логіка, де тут сенс? Ну, ну так. Тобто те, що комуністи мільйони людей винищили в Україні, це якби не страшно, того, що е, іспанці що там, забрали золото в Інків і знищили Інків. Знищили? Зараз ми про знищення інків з вами ще поговоримо. Історики ви наші. Тут відповідає Емілька. Тязкова силь. А то що Українці а то що в інків захоплювали золото? Комуністи і є ті Конкістадори? Ну, бачите, той випадок, коли помішані, ну, поплутані речі трошки щось плутають, Того, що ну, де Конкістадори, а де комуністи? Ой. Гаразд, давайте кілька слів буквально за тих інків і конкістадорів. Історії вже трошки, скільки там, 4 сотні років, давненька історія, але тим не, менш, тим не менш про це слід сказати. Дивіться: живучи в сучасному світі і передаючи далі якісь мисливіруси, якісь ідеї, ми розуміємо, що ну, ми розуміємо, чи ми повинні би були розуміти. Що ми поширюємо якісь фейк фейк-ньюси. Ну тобто, сьогодні це слово фейк фейк-ньюс є таким дуже популярним, є на топі. Але фейк фейк-ньюси з'явилися набагато раніше. В тому числі за інків і за конкістадорів. З'явилися ким і кому це вигідно, ну давайте подивимося дуже просто: подивимося з вами на країни, на їхнє населення, на історію. Тобто, про те, що бідні. Ну, Тобто, що інків винищили конкістадори, ми про це з вами чули, ну, не знаю, з шкільних парт в школі, в молодших шкільних класах на історії, в різних фільмах і так, далі, і, так далі, і так далі. І складається враження, що справді ті іспанці, католики, до речі, були лютими такими, що страшне. Ось навіть голодомор в Україні можна виправдати тим, що іспанці були лютими конкістадорами. Ну, Але є одна така річ вперта, що коли ми їдемо, скажімо, туди, де були люті і недобрі іспанці, католики, до речі, це Латинська Америка, так, оця що Південна, і Мексика, Центральна Америка і так далі, то дуже цікава річ. Отам лютували ті конкістадори, так лютували, страшно, що коли ми сьогодні туди приїжджаємо. Чи можемо приїхати, то виявляється, що там живе не хто інший, як корінне населення. І виявляється, що ті інки, якби, ну так в них не було вже того державного устрою, і так далі. І так далі. Але, тим не менш, вони залишилися. Вони там живуть. Сьогодні є там люди, які є корінними американцями. Потім. Мандруємо трошки вище по континенту під назвою Америка і дивимося на таку цікаву особливість, що про те, що винищували в Сполучених Штатах чи в Канаді індіанців, то ми про це якби знаємо менше, тому що ж іспанці погані і конкистадори погані. А от в Штатах все було окей, все було добре, там були індіанці, у них навіть резервації свої є. Їх там живе зараз там кілька тисяч людей, буквально. А всі інші американці де корінні в Північній Америці? Де Конкістадори їх перерізали, так? Не Конкістадори. А хто? А, з Англії приїхали англіканці. Ой, як невдобно виходить. Та що виходить, що в масовій культурі переважає така думка, що Конкістадори злі? Що вони Інків всіх перерізали, але сьогодні потомки Інків? Корінні американці є. А американці на території Сполучених Штатів та Канади, виявляється, які дали резервації, там свобода, рівність братерство і так далі. І все добре вась, вась і, так, і, і все таке добре, біле, і пухнасте, зоряно-смугасте, е, виявляється, що там корінного населення немає. Що їх всіх вибили. Хм. Можливо, ми з вами про історію знаємо геть мало. можливо, ми з вами тільки десь понюхали трішечки і думаємо, що про щось знаємо, живучи в полоні стереотипів і неправдивої інформації. Одним словом, звідки з'явився міф про іспанських конкістадорів, про їхні звірства, бузовірства і, і так далі. Ну, від людей, які хотіли. Піддати критиці саме католицьку церкву, зокрема. Ну І це були в тому часі саме протестанти. І ці ідеї лівого напрямку, які були пов'язані з французькою революцією чи з французьким терором, були пов'язані саме з цим. Тому наступного разу, коли будете щось говорити про іспанських конкістадорів, пригадайте, що в Іспанії, точніше, не в Іспанії, а в Латинській Америці живе корінне населення. А Там, де була католицька церква, а там, де її не було, там, де були англіканці, то корінного населення не залишилось. Ось така сумна історія. На цьому закінчу. Читаючи ваші коментарі. Коментарі треба писати на сайті Кредо. На сайті Кредо коментарів немає. Це сумно. Читаю, де вони можуть бути. Читаю на Фейсбуку кредо. Так, люди вітаються на віки слава. Зв'язок перер... переривається і тормозить. Бачу, сумую. Так, що у вас за інтернет? Поганий інтернет. Раз підвисає. Олександр Мельник. В східному обряді кумам одружуватись не можна. Виняток спеціальний дозвіл. Греко-католиком в парі дозволяється бути хрещеними у православних московських. Дякую за доповнення. Ні, пише той же самий Олександр, що означає ні, не знаю. Можливо, це англійською хай. Друзі, на цьому і ми з вами закінчимо. Дякую вам, що були в цю пізню пору. Я після складної подорожі трошки втомився, буньки під очима. Бажаю вам гарної ночі. Хай вас Господь Бог благословить. Пока-пока з Богом.